Вітаю вас в ефірі. Програма «Це вас хвилює». І сьогодні з вами в ефірі Анна Ганджул та гостя сьогоднішньої нашої студії Ольга Криницька, яка сьогодні також нам розкаже про свою діяльність, адже Ольга є головою благодійного фонду «Індиго». Добрий день. Вітаю тебе, Ольго. А я знаю, що ви робите дуже багато корисних справ для нашої Миколаївської області і загалом славите нашу область серед усієї України. Отож, я знаю, що нещодавно у вас відбулось дуже великий захід з молодіжною колегією при голові облдержадміністрації, який був такий більш освітній з приводу того, як навчитися писати проекти, які бувають проектні заявки, та було таке активне спілкування з найактивнішими жителями нашої Миколаївської області. Можливо, ти трохи розкажеш про цей захід, який відбувся позавчора. Это мероприятие было, как говорится, по заказу студентов, так как наши молодежные активисты не всегда знают, как правильно писать заявки, как правильно обращаться с письмами в органы власти и как правильно это все делается. Поэтому это был более практический мероприятие, практический семинар, не просто поговорить, а рассказать, как это делается, цели, задачи, как правильно писать бюджет. И я думаю, что это очень будет полезно молодым активистам нашего города. Плюс мы им рассказали, какие бывают заявки, люди, которые уже получили гранты, рассказали, как правильно написать грант президента. Я думаю, что в этом году уже будет тут больше. Это очень корыстный, интересный. И рассказали о мероприятиях и грантах, которые бывают у нас в Украине и вообще в мире. Це дуже цікаво. Скажи, будь ласка, взагалі, мені дуже цікаво, чим взагалі займається благодійний фонд «Індиго», скільки він взагалі існує, так? Яка така коротенька предісторія створення цього фонду, тому що я думаю, що всім миколаївцям взагалі це буде також цікаво, тому ти, будь ласка, також ще звертай на цю камеру, на третю, для того, щоб розказати жителям більш детальніше, щоб вони побачили тебе і ти їм розказала про свою діяльність, чим ви займаєтесь. Та також, я думаю, що у кожному районі нашої області повинні діяти подібні активні фонди. Наш фонд довольно уже имеет солидный возраст, а вот буквально через 2 недели будет 10 лет нашему фонду. Это уже юбилей. Да, уже юбилей. И самое главное направление нашей деятельности – это развиток личности. Чтобы молодые люди и дети могли найти себя, мы проводим разные творческие конкурсы, мастер-классы, фотоконкурсы, спортивные мероприятия, фестивали. И знакомим детей города и области с нашими спортсменами, спортивными школами, которые не могут участвовать, учиться музыкальными школами, художественными школами. Буквально также у нас направление – это экология. Экология, здоровый образ жизни и экологичная культура. Вот как раз я прибежала сюда, мы готовим на завтра субботник «Экологический толоку» со спортсменами нашего города. И это будет в спорткомплексе, который в Парке Победы. И я приглашаю всех желающих тоже присоединиться к нам. Это уже тоже наша постоянная акция, которую мы проводим и весной, субботник, эти акции, и осенью, и в этот раз будет больше 100 человек, по крайней мере, заявлено. Ну, обычно, когда заявляется 100 человек, приходит 120, поэтому я готовлюсь на этот субботник. Вот. А взагалі, як ти можеш сказати, дуже активно приймає молодь участь у суботниках, тому що, ну, взагалі, я знаю, що студенти не дуже полюбляють ходити на такі масові прибирання. Розкажи, будь ласка, трохи про це. Ти говориш, що дуже велика кількість людей виходить, 100-120 осіб більше. Це дуже гарні показники, свідчить про те, що в Миколаєві проживає дуже багато активної молоді. Один раз к нам прийшла на суботник більше 300 чоловік, я даже не знала, що ми ще будемо убирати, тому що машини швидко заповнились мусором, вони виїхали вивозити його і приїхати обратно. Это было даже очень хорошо и позитивно. На самом деле на субботнике у нас проходит, мы проводим их совместно с управлением спорта областного и городского, и спортсмены, они более ответственные люди, чем студенты, скажем так. Ну, студенты тоже бывают спортсменами, но те студенты, которые спортсмены, они приходят на субботники. То есть так как я даже не волнуюсь по этому поводу, то, что не придет кто-то. Обычно приходит больше, чем заявлено. Вот. Мы обычно организовываем инвентарь, организовываем перчатки, пакеты мусорные. Что еще вы делаете для того, чтобы еще больше пришло до субботы? Можливо, какой-то интерактив, чтобы люди приєдналися до такой экологичной толоки? Что вы делаете еще?
Наприклад, може, у вас якісь там ігри є, чи якісь вже традиції, завдяки яким дійсно приходить дуже велика кількість людей та приймає участь? Ну, Аня, талока, це значить, що ми приглашаємо друзів на общее убирання, а потім всіх приглашаємо гарячим чаєм з бутербродами та тістечками. Це наша така традиція. Це дуже дружня атмосфера, і діти можуть не тільки поубирати листя, але й познайомитися, тобто спілкуватися з відомими спортсменами, котрі теж приходять на ті суботники. Тобто це пологи. Такий захід, на який залюбки проходять навіть цілими сім'ями, приймають у цьому участь. Це дуже добре, це дуже гарні традиції. І я сподіваюся, що такі традиції будуть проходити не тільки це в місті Миколаєві проходить, а ще й по Миколаївській області. Чи робили ви щось у інших районах нашої області? Взагалі-то так, тому що Миколаївський фонд є обласним, і ми багато робимо не тільки в місті, та області теж. Наприклад, ми кожного року їздимо до дитячого табору «Орлятко». Це табір, в якому відпочивають діти з інтернатів, спецінтернатів всієї області. У нас в області 16 інтернатів, і взагалі-то там відпочивають більше тисячі дітей. Ми приїжджаємо туди до Дня фізкультури і спорту кожного року, вже третій рік в цьому році. Тобто це вже така традиція, так. Вже третій рік поспіль виїздити до дитячого інтернату. І проводимо спортивний фестиваль в цьому року був присвячений Ріо-де-Жанейро, Олімпіаді, і наші видатні спортсмени проводять спортивні мастер-класи, показові мастер-класи, також з ними проводять веселі естафети. У нас дуже багато людей, видатних спортсменів, участвували у цьому заході. Розкажіть так, наприклад, хто це? Кваша, наприклад, Інга Бабакова, постійна наша учасниця, Віталій Волков, Машкін Олег, Дерев'янченко Сергій. Тобто дійсно такі видатні спортсмени нашої області, якими ми пишаємось, про яких ми всі знаємо. Це дуже чудово. Степіна, ну і багато інших, Сатін Олександр. Було такий ж цікавий момент, коли були юнацькі Олімпійські ігри, і Олександр виграв медаль, першу золоту медаль в нашій області юнацьку. І коли він приїхав потім до нашого лагеря і показував дітям цю медаль, вони думали, вона вся золота? І 300 чоловік намагалися її, хотіли з нею сфотографуватися, а декілька дітей її питалися на зуб попробувати, золота ли вона чи ні. І Саша сказав, що мені не було так приємно, навіть коли я отримав цю медаль, стільки захоплення було у дітей, що він дуже був тронутий тим. Це дуже добре. Я думаю, що такі заходи, вони корисні не тільки для дітей, а й для наших спортсменів, тому що вони також отримують дуже більш позитиво. Так, більш мотивованими до наступних перемог, і це дуже чудово. І ще хочу сказати, що ці заходи допомагають дітям вибрати спортивну школу і спортивну, котрим хочуть займатися, тому що багато дітей після цього наступний рік, теж діти з малозабезпечених сімей, ми їдемо тут на лагері, і вони нам розповідають, я записався в школу боксу, я записався до гімнастики, і нам було дуже приємно, тому що ми вважаємо, що це і наша заслуга те, що ми долучили дітей до спорту. Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, є якийсь коефіцієнт, процент, скільки вже дітей після таких інтерактивних заходів приєдналося до спортивних гуртків? Щось ви про це можете сказати? Коефіцієнти я не можу сказати, тому що це дитячі табори, ми не проводимося це. Але я думаю, що є позитивна динаміка, тому що навіть я, коли також їздила на деякі заходи до наших шкіл-інтернатів, і я бачу дуже позитивну динаміку серед дітей, які приймали участь у подібних заходах, і в тому числі у вашому чудовому також заході, це було у літньому таборі. Так, Орлятко. Орлятко. Так, ось дітки, які там приймали участь, вони також вже вмотивовані, вони отримали
і спортивний, так, такі подарунки, м'ячі, і вже і медалі, вони і медалі отримали, вони брали автографи з наших спортсменів, з ними фотографувалися, а потім багато дітей, було дуже багато запитань про спорт, чому цього спорту, чому цей спорт, чому і не інший. Також ми проводимо ці спортивні заходи і в наших школах нашого міста. Наприклад, до Дня фізичної культури і спорту ми проводили спортивне свято у 51-й школі. Багато школ міста. І третій інтернат ми проводили в Тиновці. В Тиновці ми дитячому школі є дуже багато, дуже. А як можна вас знайти? Ось, наприклад, є якась школа, яка дуже зацікавлена в тому, щоб до неї приїхали, провели такий майстер-клас. Як вас можна знайти, як можна до вас звернутися для того, щоб ви поділилися своїм таким досвідом, провели для школярів такий захід? А, ви знаєте, дуже... Я навіть не знаю, де вони знаходять мій телефон. В нас є сайт на сторінці Facebook та є декілька ВКонтакті. Багато вже телефонують. Наприклад, ми провели пару років тому захід у Березанці. І після цього директор Березанці, Березанської Дому культури, запрошує нас наступний рік. Але ж ми маємо прийти не тільки Березанкою, в різні райони теж, тому ми постійно змінюємо намагаємося локацію проведення. Так, ми постійно тільки в Орлятка, тому що це дитячі інтернатні заклади. І вони об'єднують дуже багато дітей з різних навчальних закладів. Так, влітку дійсно уся наша активна така молодь учнівська, вона подорожує по таборах, тому можна їх там усіх знайти з різних шкіл нашого міста. Декілька років тому ми провели 5 фестивалів за літо. 5 фестивалів? Так. А що це було? Це були спортивні фестивалі? Це були спортивні фестивалі. Це фестивалі за підтримкою Олімпійського комітету, так як я є замголови комісії жінки і спорту Національного Олімпійського комітету України. І ми намагаємося привернути увагу до спорту, здорового образу житті дітей. Це дуже чудово. Тобто, я навіть і не знала, тому ти в нас така дуже багатогранна особистість. Це дуже чудово. Як ти все це поєднуєш? І таку спортивну більш діяльність, і благодійний фонд. Для мене це навіть така загадка, я би так сказала, тому що це дуже цікаво. І навіть я б хотіла зазначити, що Ольга сьогодні з нами не дарма, тому що дійсно ми намагаємось, щоб в наших ефірах були ті люди, які мотивують, які вже своїм власним прикладом роблять великі справи для нашої Миколаївської області, для нашої молоді, для наших активістів. Тому, друзі, дивіться наші ефіри, знайомтеся разом зі мною з новими активними миколаївцями. І я думаю, що це дуже корисно. А я хотіла би ще зазначити, що дійсно усі школи, усі навчальні заклади, які зараз продивляються наш ефір, неважливо школяр ти, чи це вже директор цього навчального закладу, ви вже побачили Ольгу і знаєте, що саме з цього приводу можна до неї звернутися, і вони своєю великою організацією зможуть допомогти і дійсно провести дуже цікаві такі заходи, залучити також спортсменів такого всесвітнього масштабу, наших миколаївців, наших земляків, до проведення великих заходів, великих корисних заходів, щоб ваші діти або саме ви були вмотивованими, були дійсно такими на шляху вже до здорового способу життя, і це дуже корисно. Це така одна складова вашої діяльності, є ще й екологічна складова, про яку ти нам вже трохи розповіла. Це дуже цікавий досвід. Скажи, будь ласка, а з приводу Миколаївської області, чи був у вас досвід, чи, можливо, ви плануєте розширювати так з поле своєї діяльності не тільки в Миколаєві, так, як ви вже зазначили, більше 3 років поспіль, я думаю, що навіть, може, і більше. Фестивалі ми проводимо з 10-го року. З 10-го року. Так. 6 років. У цьому лагері, таборі 3 роки. А з приводу екологічної діяльності? Наприклад... Скільки років ви вже працюєте у цьому напрямку? 10. 10 років.
Це так. Дуже гарні такі показники в Миколаївській області. Чи ви вже проводили якісь великі такі екологічні заходи? Чи, можливо, у вас є таке в планах? Ми проводили багато екологічних конкурсів. Це і конкурси літературні, і конкурси фотографій. Наприклад, у цьому у 15-му році ми проводили екоприроди екодуші совместно з Русалом. Це захід, який приєднував собі фотографії та малюнки на екологічну тематику, і дуже багато сіл в нашій області, більше 500 робіт ми отримали на наш конкурс, і потім у нас було велике відкриття на виставочному центрі на Дунаєва, і діти були дуже задоволені. Я думала, що не приїдуть. Був дощ, була погана погода, але з Кривого озера діти приїхали. Я 5 годин їхати на автобусі з Кривого озера і обратно. І з бабусями, з дідусями, з батьками діти приїжджали, вони отримували, кожна дитина отримала диплом та подарок, а за перше, друге, третє місце був більш такий значний подарок вони отримали. Який? Якщо не секрет, що отримали діточки за перші місця? Ми довго думали, тому що у нас конкурс був різні возрости. І маленькі дітки були, і наші вже фотографи вже більш... Більш такі так. Дорослі, так, дорослі, приймали участь? Це у нас була... Професіонали, мабуть, ні, так? Ні, не професіонали, це було працююча молодь. Тобто ми працюємо не тільки студентами, а й працююча молодь, також у нас молодь до 35 років, а у нас багато програм є для студентів, і не дуже багато програм є для працюючої молоді. Так, дійсно. Тому ми намагаємось залучити і працюючу молодь, і дуже багато було робот від них, фоторобот, і ми намагалися не... Подарунки підібрати такі, щоб було цікаво усім. Тому ми усім учасникам, хто не отримав перше, друге, третє місце, ми подарували кружку глиняну українською символікою, така вона дуже сувенірна. Так, дуже патрична сувенірна. А усім призерам ми подарували вази різного розміру, а за перше місце не було напольні вази, дуже такі великі, більше метра висоту. І коли маленька дитина отримала цю вазу, така вона була з нею... Ростом, Да, десь так. Ну, але діти були дуже задоволені з тим. О, це дуже цікаво. А як взагалі так вдалося вам поєднати і дитячу більш таку, ну, учнівську молодь, і молодь вже дорослу? Тобто в них були окремі номінації, як вони приймали участь у цьому? Наприклад, малюнки були... Зрозуміло, дитячі. А фотографії у нас були різні вікові категорії. Тобто по вікових категоріях, так? Нам дуже допомогло управління образування. Освіти, так. І вони різлали повідомлення на всі школи. І дуже багато робіт були зі шкіл на Миколаївській області. Наприклад, в цьому році ми провели більш таку... фотовиставку. В нас приймали участь 24 фотографа і 5 художників, але більшість Миколаєва, один художник був з Криму, він прислав свої роботи, але сам він зараз живе в Криму. І це художник був. Ти можеш сказати ще про активність? Ти казала, що більше 1500 робіт було... Пів тисячі. А, 500. Так, тобто 500. Ні. Більше, я вже, знаєте, за вас планую ваші перспективи. Так, це дуже добре було. Це дуже добре. Я сподіваюся, що в наступному році, можливо, вже буде не 5000, а 1500, так? Все може бути. Наскільки активними були школярі, скільки було робіт саме від миколаївців, від Миколаївської області? Тому що я розумію, що, мабуть, присилали із інших міст України. З різних міст ми намагалися робити ці конкурси одного разу, але це була проблема, тому що люди хотіли приїхати на нагородження, але це дуже далеко, і ми відсилали потім подарунки і грамоти по почті. Тобто, мені здається, що Миколаївська область – це зараз більш актуальна для нас, ніж десь Львівська, там, Тернопільська і так далі. І тому ми намагаємося працювати саме з нашою областю. Так, з нашою областю. Але
70% було з області робіт. 70%? Менше, так. Це дуже чудово. Це такий показник того, що дійсно в Миколаєві проживає дуже багато активної молоді. Так. І мені дуже приємно, що ви вирішили у своїх конкурсах саме сфокусуватися на Миколаївщині, на активних громадянах нашої області. Олечко, скажи, будь ласка, я знаю, що дуже багато працює фонд Індіго, так, 10 років, це дійсно дуже велика така цифра. Які, можливо, є досягнення вашого фонду, якими ви дійсно пишаєтеся, та якими ви хотіли би поділитися з нашими телеглядачами, тому що це дуже, знаєте, так символічно, тому що ось-ось буде у вас ювілей вже ваш офіційно, ось і така є можливість розповісти більш детальніше про ваші досягнення за ці всі 10 років вашої діяльності. Найбільше значним нашим досягненням це було, є такий конкурс «Благодійний крок», це всеукраїнський конкурс, і ми на ньому отримали перше місце на номінації «Екологічна освіта» декілька років тому. Тобто є маленькі фонди, великі і корпоративні. І ми, як маленький фонд, отримали «Благодійний крок» у «Екологічну освіту» перше місце визнання в всьому Україні. Це дуже гарний показник. Це більше, саме більше наше досягнення, а так я не готова. І не пам'ятаю я всіх цих грамот, всіх цих. Дуже багато їх було кожного року. Я просто не пам'ятаю. Тобто ви такі, ви більш на результат, так, ніж на якісь там нагороди. Ну, це також дуже добре, тому що це показник того, що ви дійсно ті люди, люди справи, люди, які роблять свої такі гарні речі і просто не очікують якихось там нагород. Це також дуже цікаво. Скажи, будь ласка, які ти бачиш перспективи розвитку вашої організації? Можливо, ви плануєте якось розширюватися або видозмінювати вашу діяльність? Відозмінювати ми не плануємо, тому що у нас дуже багато різних напрямків діяльності. Одного часу ми дуже багато займалися краєзнавством, ми провели і літературні конкурси, і фотоконкурси, і виставки по краєзнавству. Ми дуже багато робимо спортивної тематики, екологічної, по молодіжній політиці і по культурі, тому що в нас, і ми підтримуємо фотоклуб «Імпульс», це наші партнери, і молодь, яка займається в цьому фотоклубі, вона постійно приймає участь у наших виставках, заходах, і, наприклад, вони їздять за нами на заходи, наприклад, той же фестиваль, і вони також фотографують ці заходи, і в нас є якби свої кореспонденти. Свої фотографи, так, свої кореспонденти. Так, і я всі запрошую молодь приєднатися до цього фотоклубу, на якому проводяться і майстер-класи, і конкурси, і виставки. І якщо ви хочете більше знати про фотографію, це дуже корисний клуб, якому ви можете це дізнатися. І, наприклад, ми проводили виставку у Миколаївському виставковому центрі на Радянській, зараз вже Спаський, да? І Соборні, пардон. І теж отримала дуже багато робіт, і половина з яких було саме із цього фотоклубу. Тобто це дуже добре. Люди ростуть, вони після цього, навіть декілька хлопців стали професійними фотографами після нашого фотоклубу і працюють фотографами. Тобто така мотивація, так, люди приймали участь у конкурсах, люди були членами такого фотоклубу «Імпульс», так, і дійсно зараз вже займаються цим професійно. Да, голова цього клубу Денис Ганчак, ми з ним зробили в цьому році 7 виставок різних напрямків, наприклад, до дня виставлення Миколаєва у обладміністрації, на центральній вулиці міста до дня міста ми провели виставку. Ну, тобто дуже багато. Так. Наш ефір вже потрохи-потрохи буде добігати кінця, але я б хотіла, щоб ти сказала декілька добрих слів для наших миколаївців, які також прагнуть розвиватися, які прагнуть розвивати нашу Миколаївщину. Що б ти хотіла їм побажати, як їм, можливо, якісь бар'єри свої особисті переступити та бути таким же активним таким жителям нашої області та робити гарні справи для Миколаєва? Тільки бажання, натхнення і
гарного настрою, тому що це ми робимо позитивно для себе, і щоб отримати позитив, і щоб інші люди мали нагоду приєднатися. Так. Що ж, друзі, а я нагадую, що з вами була Ольга Криницька та ведуча нашої програми Анна Ганджул. Сьогодні ми з вами поговорили про те, як можна своїми власними руками розвивати не тільки свою громаду, не тільки себе, але й всю Миколаївську область завдяки своїй діяльності. Тож, друзі, залишайтесь з нами, розвивайтеся, приєднуйтесь до активних таких течій громадських та будьте активними. До побачення та до зустрічі!